Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. Som v kapitole, kde sa bavím o jedle. Це свіжа сметана. Toto je čerstvá сметана. Це свіжа сметана. Ďakujem, nie som hladný. Ďakujú. Ja ne. Голодна. Ця їжа коштує 100 гривень. Toto jedlo. Ця їжа стої. Коштує 100 гривень. 100 гривень. Мій брат не голодний. Мой брат не має глад. Ви голодні. Маєте глад? Мой приятель є вельми гладний. Je to iba priateľka. Moje podruha. Duže голодна. Smačný buterbrod, smačná kapusta, smačné salo, smačné ovoči. Chutný sendvič. Chutná kapusta. Chutná slanina. Chutná zelenina. Je toto jedlo čerstvé? Це їжа свіжа. Моя подруга дуже голодна. Моя приятелька. Моя подруга. Є вельми гладна. Дуже голодна. Ця їжа дуже смачна. Toto jedlo je veľmi chutné. Дякую. Я не голодна. Ďakujem. Nemám hlad. Máš hlad? Vy. Máte hlad? Голодні. Дуже смачна їжа. Veľmi chutné jedlo. Čerstvé pomaranče. Свіжі апельсини. А черства капуста. Свіжа капуста. Де моє свіже сало? Де є моя чиста слонина? Їдло стоїть 100 гривень. Це? Тото їдло. Їжа коштує 100 гривень. Тото їдло є вельми хутне. Це? Їжа дуже смачна. Перфектно.